людьми, з якими складнощами. От всі ми стикаємося в селах, в районних центрах. До нас сучасний світ доходить трошки пізніше, і я вдячна вам, знаєте, за що? Що іспит на роботу під час ковіду ви здали на відмінно. Інколи мені хочеться плакати, інколи мені хочеться, знаєте, аплодувати вам. Я пишаюся тим, що я живу з вами на одній землі. Я знаю, що освіта наша, містечкова, шкільна ця, вона є насправді єдиним і самим сильним кутом. Ми з вами разом, ми ж вирощуємо справжніх громадян. Ви знаходитеся в складних умовах, фактично це така маленька війна щодня, навіть із собою, там щось не вміти, щось не розуміти, як його правильно в цих умовах, ми всі не готові. Ви самі мобілізовані, ви самі суперсолдати. І я вдячна вам за вашу нервову систему, за вашу витримку, що вас вистачає на тих дітей, які так само не готові, на тих батьків, які так само не готові. Фракція «Слуги народу» в Полтавській обласній раді всіляко буде підтримувати абсолютно всі ініціативи, що стосуються освітян.